Доброго дня, шановні друзі. Дозвольте розпочати засідання Комітету Верховної Ради України з питань економічної політики. Шановні члени комітету, на ваш розгляд сьогодні запропонований наступний порядок денний. Перше питання – звіт Кабінету міністрів України про хід і результати виконання програми діяльності Кабінету міністрів України у 2017 році. Друге питання – законопроект номер 7497, внесений народним депутатом Ляшком та іншими, про детінізацію ринку металургійної сировини. Також законопроект 8060, внесений групою народних депутатів. Це Кодекс України з процедури банкрутства, друге читання, та Закон України про концесії. 8125, внесений урядом України. Шановні колеги, члени комітету отримали таблички до другого читання по двох останніх законопроектах і попросили додаткового часу для вивчення, для того, щоб можна було прийняти рішення по таблицях і по поправках. Тому я прошу затвердити порядок денний тільки з перших двох питань. А законопроекти 8060 і 8125 перенесли на наступне засідання комітету. Немає заперечень? Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято одноголосно. Шановні друзі, для розгляду першого питання звіту Кабінету міністрів України про хід і результати виконання програми діяльності уряду у 2017 році на ваш розгляд запропонована наступна програма з регламентом виступів. В когось є заперечення? Хто за дану програму розгляду першого питання, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято одноголосно. Шановні друзі, згідно даної програми приступаємо до розгляду першого питання, і я дозволю розпочати розгляд даного питання. Шановний Володимир Борисович, шановні члени уряду, шановні члени комітету, всі запрошені засоби масової інформації і всі, хто нас сьогодні дивиться. Перш за все, я хотів би від комітету попросити пробачення, що в нас було перенесене засідання про звіт уряду, тому що мені треба було за дорученням голови Верховної Ради бути відряджені у Вашингтоні, і така трошки вийшла технічна затримка. Так що перепрошуємо, але я думаю, що сьогодні ми зможемо фахово обговорити результати за минулий рік і повідомити суспільству, як багато було зроблено, і так само можемо поговорити про те, що ми плануємо зробити в майбутньому спільними зусиллями. Керуючись вимогами статті 228 Регламенту Верховної Ради України, ми проводимо дане засідання, тому що предмет відання нашого комітету якраз відноситься затвердження звіту уряду. Я хотів би сказати, що Володимир Борисович, вам і вашим урядовцям подякувати, що ви згідно статті 228 45-денний термін після закінчення календарного року направили до Верховної Ради звіт про свою діяльність, за що ми вам дякуємо. Всі депутати мали достатньо часу, щоб ознайомитися з звітом. Так само неодноразово і прем'єр-міністр, і урядовці на годинах запитання до уряду повідомляли про хід виконання програми, про те все, що було зроблено в минулому році. І зроблено було дуже багато. Я думаю, не буду зупинятися на тому всьому, що є в звіті. Про це скаже нам прем'єр-міністр, члени кабінету. Але я хотів би свого боку підкреслити тільки одне, що, ви знаєте, країні, яка 4 роки знаходиться у війні, коли величезні ресурси державного бюджету направляються на захист нашої незалежності, уряду в 17-му році вдалося забезпечити і стабілізувати економічний ріст. Уряду в той період, коли зараз якраз найбільші виплати по зовнішніх запозиченнях лягли на їхні плечі. І це результат тільки одного, що продовжується ті реформи, які були започатковані ще попередніми урядами Арсенія Петровича Яценюка, і цей уряд далі систематично працює над реформуванням нашої країни. Ми розуміємо, реформи потребують дуже багато ресурсів і дуже багато часу. На жаль, у нас немає ні одного, ні другого. І тому тільки ця титанічна праця дає можливість нам не те, що
знаєте, утримувати ситуацію, а рухатись вперед. За ще я вважаю, що цей курс, я переконаний, на економічне зростання слід продовжувати, і курс на реформи треба теж продовжувати. Тим більше, що в нас залишилося не так багато часу, там чуть менше півтора року, для того, щоб реалізувати всі плани, які ми перед собою ставимо. Також я хотів би звернутися до вас, Володимир Борисович, до всіх членів кабінету. Я хотів би сказати, що ви завжди відчували, і я гарантую, що ви в майбутньому будете відчувати тверду руку підтримки Комітету з питань економічної політики Верховної Ради України. На сьогоднішній день ви знаєте, що дуже багато законопроєктів за вашого авторства, спільно, які ми розробляємо, які відносяться до предмету відання нашого комітету, вони були опрацьовані комітетом, розглянуті на засіданнях. І хотів би сказати саме основне, найважливіші з них вже прийняті як закони. Спільними зусиллями за останній рік ми прийняли більше 20 надважливих законів. Вони такі блоки, створені умови для зменшення невиправданого адміністративного тиску на суб'єктів господарювання, на малий і на середній бізнес. Дуже великий блок дерегуляції. Вдосконалено правове регулювання діяльності акціонерних товариств та товариств з обмеженою відповідальністю, які є найпоширенішою формою ведення бізнесу в Україні. Ми запровадили дуже багато законопроєктів і прийняли їх, які створюють механізми протидії рейдерським захопленням майна. Я вважаю, революційно просто приведено до світових стандартів управління державною власністю. Також безпрецедентний закон про приватизацію державного майна, який прийнятий як закон спільно з урядом. Також не можна не замітити, що до предметів відання нашого комітету відноситься забезпечення конкурентної політики, прозорості антимонопольного комітету. Це все результат нашої спільної праці. Тому я вважаю, що її треба продовжувати. І спільними, тільки титанічними зусиллями ми повинні не звертати увагу ні на те, що говорить, хто там нам щось там нами чимось лякає. Ми повинні тільки з вірою в те, що ми робимо правильно, що реформи вкрай необхідні країни, ми повинні рухатися вперед. Тому я всім дякую. І зараз я запрошую до слова прем'єр-міністра України Володимира Борисовича Гройсмана. Після чого ми перейдемо по програмі до заслуховування звіту. Прошу всіх дотримуватися регламенту. Будь ласка, Володимир Борисович, вам слово. Дякую.